Понад місяць мешканці будинку на Надпільній чекають, поки комунальники завершать ремонт частини теплової мережі. Все через перекопаний єдиний заїзд. Люди мусять ходити стежками, а спецтехніка чи оперативні служби не доїжджають до під'їздів через вузький шлях. Ним ледь проїжджають легковики. Що на це відповіли у комунальній службі? Дивіться далі. Що це місяць? Місяць, не... Уже півтора, може й півтора. Бо я з дачі приїхала місяць, то може й хіба це можна так? Жінка не стримує емоцій через яму посеред проїжджої частини. Альтернативою лишилася ґрунтова дорога, якою ледь протискується легкове авто. Швидка чи пожежна не проїде й поготів, кажуть мешканці прилеглого будинку. Звідси єдиний асфальтований заїзд, що виходить на Надпільну, заблокований. Аби дістатися до місць призначення, люди користуються асфальтованою доріжкою між будівлями, проте й вона надто вузька та незручна, особливо для мам із дитячими візочками. Жить, я не представляю, как тут люди живут с одной стороны и с другой стороны на фоне этого всего. Пожарка проехать не может. У нас в доме куча лежачих людей, просто лежачих. К ним скорая проехать не может. И никому это не надо. Как мне сказали, мы ждем, когда порвет. Кто вам таке сказав? Люди, которые здесь работали, я к ним подходила, когда вы будете закапывать? Они говорят, мы не будем закапывать, мы подождем, а вдруг порвет. А вдруг порвет, вот так. Дело в том, что тут гуляют дети. Тут не дай бог упадет какой-то проход. Пожилые люди ходят. А к магазину доступ. А не дай Бог пожар, а не дай Бог пожар, це ж страшне діло. Пенсіонерка додає, зверталися і на 1505, але там запевняють, яма загорнута. Це 15:05, я подзвонила, нам відповіли, а там яма закрита. Ваші слова. Що ви, кажу, прикалуєтесь? А вони, ми положили трубку. Потім у мене в є два телефони. Подзвонила, у нас закрито, там все порядку. Що далі? Зверталися й до міського голови. Він попросив заповнити форму з приводу якості постачання тепла, що мешканці й зробили. Проте за тиждень після відправки документу від чиновників ні слуху, ні духу. Люди продовжують штурмувати аварійні та інформаційні служби, сподіваючись на розв'язання проблеми. То звіт був написаний, звернення так само. Дзвонила особисто я, 15:05. Там нічого, ніхто нічого не знає, ваш об'єкт вже здан в експлуатацію. В смислі? Тобто ремонтні роботи у нас начебто вже завершились. Далі, дзвонила в аварійну службу, мені там посміялися, почали розказувати, що в них куча поривів, в них не вистачає техніки і так далі. Вибачте, коли вони нам присилають квитанції, вони нас питають, де ми заробляємо кошти, за які ми платимо, які ми їм платимо. Вони нас не питають, чому я повинна вислуховувати, що в них не вистачає техніки. Тепло у квартири п'ятиповерхівки дійсно постачає ТЕЦ, проте ремонт тепломережі здійснюють спеціалісти Черкаси Теплокомуненерго. Знаходимо інформацію про це і номер телефону для довідок, за яким спробували додзвонитися до виконавця робіт. Проте нас чекав неприємний сюрприз. Ви набрали невірний номер. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте. The number you have dialed is incorrect. Please check the number and try again. Нам вдалося поговорити з директором комунального підприємства Павлом Карасем. Чиновник підтвердив, тепло у будинках є. За ремонт частини мережі по Надпільній відповідає його установа. Чи скоро завершать роботи, відповів так. Там не завершені роботи, там стоїть хомут, ми будемо продовжувати роботи. Отримували дозвільний документ. Це Надпільна 341, говорять мешканці. Це свіжа ж розкопка. Порив там, здійснюються роботи, комплектувалися, там буде далі продовжуватися розкопка, там буде замінюватися ділянка мережі. А як довго будуть ці роботи продовжуватися? 2 тижні. Близько 2 тижнів? І там буде далі продовжуватися розкопка. Ця розкопка буде збільшуватися. По завершенню робіт, обіцяють на підприємстві, яму закопають, асфальтопокриття відновлять. Але це за умови, якщо не буде снігу, додає пан Карась. Тоді мешканці можуть сподіватися, що до Нового року заїзд відкриють. Споживачі, у свою чергу, обіцяють так довго не чекати і збираються на прийом до Анатолія Бондаренка. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».